ж з українських футболістів найдорожчі? Розберемо просто зараз. Тут у нас футболіст з справжнім українським серцем. Олександр Зінченко, екс-гравець Манчестер Сіті, а тепер вже лондонського Арсеналу. Олександр і трофеї виграє, і країну підтримує. Одним словом, футболіст – те, що потрібно. А його трансферна вартість становить 42 мільйони євро. Рік на Туманному Альбіоні у цього футболіста пройшов, м'яко кажучи, не дуже. Проте його цінник майже не змінився. Звісно ж, я говорю про Михайла Мудрика. І його трансферна вартість зараз становить 50 мільйонів євро. Пишіть у коментах, хто з українських футболістів зовсім скоро може увірватись до нашого топ-5. Я ж кажу вам, бувайте, побачимось незабаром.